ми можемо сьогодні дійсно сидіти, може бути гарна забава, ми можемо щиро вітати одне одного, ми можемо сьогодні сидіти в прекрасних ресторанах, їздити по хороших машинах, ми можемо бачити, яке гарне, яскраво освітлене наше місто і багато міст по цілій нашій українській державі, але ми знаємо, що ми завдячуємо це тим нашим хлопцям, нашим бійцям, які зараз в окопі тримають автомат, можливо зараз вони приймають бій. І я би хотіла, щоб зараз червоною ниткою нашої сьогодні урочистої нагоди, національної премії, ми віддали шану пам'яті тим, хто віддав найдорожче. Матерям, які втратили синів, дружинам, які втратили своє кохання, дітей, які втратили своїх батьків. Це наше з вами життя. Сьогодні, зараз, в цю секунду і в цю хвилину і у цей час. Це наша з вами жива історія. І нехай ця історія сьогодні знову сколихне наші серця, чорна квітка. Стоять заплакані сади, скидають листь на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни. Застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине. Душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова. Самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволів білий світ, в якому розквітає чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато. І знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебесці вогняні гримлять по татові салюти. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова. Самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволів білий світ, в якому розквітає чорна. Вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітах. Боже волю білий світ, в якому розквітає чорний квіт.
Дякую. Це наша жива історія. Запам'ятаємо і принесемо це через все своє життя. Ці люди поруч. І дуже часто їм потрібна наша увага, повага і підтримка. Не будьмо байдужими у цьому житті. Дякую вам.